12-й гравець на 12-му. Новини про спорт, які цікаві уболівальникам. Найважливіше, найрезонансніше, найпікантніше за тиждень. 12-й гравець на 12-му каналі. Вболіваємо разом з партнером програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Щопонеділка о 21-й, щовівторка о 8:30 та будь-коли на наших сторінках у YouTube та Facebook. 12-й гравець на 12-му.